Family Room. І сьогодні у нас дуже цікавий обзор пісеньки Ванги. Тобто не Ванги, а Єлени Ваенги. Ми чисто случайно в Ютубі відео Ваенги, Єлени Ваенги і концерт, який називається «Три акорди». Три акорда і весь концерт на трьох акордах. І ось така цікава пісенька, яка називається «Королева». От, як зіграти на гітарі вступ до цієї пісні? Дуже просто. Прижимаємо третю і четверту струну. Третю струну прижимаємо на п'ятому, а четверту прижимаємо на третьому. І робимо такий прийомчик гліс. Ось так. Ось так вона починається. А пісня на трьох акордах. Королина, королей, ню-ню-ню, бака Кароліна Ваенга. Я тебя родила, сына любящ, ну а ты кто такой мне? Ось така от пісенька на трьох акордах. Підписуйся на наш канал. Далі будемо.